Черкащина теж напередодні опинилася під обстрілом росіян. За попередніми даними, область атакували надзвуковими крилатими ракетами Х-22. Одна з них поцілила в приватний сектор міста Сміла. В результаті вибуху 9 людей постраждали, пошкоджено більш як півсотні житлових будинків. Про наслідки чергового злочину росіян у сюжеті Станіслава Кухарчука. Загиблі домашні тварини та суцільна руїна. Такий вигляд зараз має один зі спальних районів Сміли після прильоту російської ракети. Вона поцілила по приватному сектору напередодні о 3-й годині дня, коли більшість жителів були ще на роботі. Тому постраждалих не так багато. 9 людей отримали поранення і травми, серед них 15-річна дитина. Ті, хто був вдома, навіть не встигли зрозуміти, що відбулося. Ну, криші немає. Ну, і вікна, всі вибиті, всі осколки, всі. Живі, так. Ось я на дворі тут стояла, відкривала ворота їм. Звука не було ніякого. Не було ніякого, я тільки ворота відкрив. А воно, диви, шапка на заборі. Злетіло, отаку шапку зняло. Я отаку, мене до землі отаку бабах. І я більше нічого не пам'ятаю. Руйнування просто катастрофічні. Деякі будинки вибухова хвиля знесла до фундаменту. До ліквідації наслідків спецслужби приступили вже затемно, коли пересвідчились, що під завалами немає людей. Зона ураження ракети жахнула навіть представників військової адміністрації. У нас наразі, за попередніми даними, 51 будівля пошкоджена, з них 8 будівель житлових будинків відновленню не підлягають. Пан Георгій покликав родичів та друзів допомогти затягнути вибиті шибки плівкою і вставити вхідні двері. Хата чоловіка за 100 метрів від епіцентру вибуху. Ззовні вона здається цілою, але це лише здається, каже Георгій. Ну, хата залишилася, але всередині, я так розумію, що кришу підняло навіть. Бо геть по периметру, по всьому видно тріщина. По всьому периметру. А от пану Івану ремонтувати більше нічого. Його хати просто не лишилось. Провідавши дружину в лікарні, чоловік прийшов на пошуки вцілілих речей. Жінка була вдома, вона зараз під капельницею. Хлопці, оце таке. Це все, що забрали? Що... Ну, забрали документи мені на машину, ключі, документи. І паспорта я її не знайшов, свого знайшов. Завтра будемо все відшукувати, те, що не вистачає. Аби полегшити людям пошуки, рятувальники встановили спеціальні прожектори. Цей чоловік прийшов, аби забрати речі свого пораненого брата. Утім, знайшов тільки його собаку. Собака Бім її звуть. Та він оглох. Це з того двору. Да. Котів повбивало, собака сталася. Залишилася. Ну, знайшли він біля будинку десь був? Так, його десь відкинуло. Основна частина людей, яка втратила житло, поки розселилась по родичах та знайомих. Для тих, кому взагалі нікуди піти, розгорнули тимчасовий прихисток на 25 місць в одній з шкіл Сміли. Роботи з ліквідації наслідків ракетної атаки почали сьогодні зранку. До вечора екстрені служби та військова адміністрація планують з'ясувати реальні масштаби збитків, завданих росіянами, і зібрати заяви від всіх потерпілих. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.